Народилася в Миколаєві, живе і працює в Кремнієвій долині, Сан-Франциско, Каліфорнія. Юлія стала першою американською працівницею стартапу Petcube. Вона допомагає молодим стартаперам розробити свою маркетингову стратегію. Членкиня Союзу Українок Америки, найбільшої та найстарішої української організації в Америці, де очолює новостворений комітет цифрового маркетингу. Крім того, дівчина займається альпінізмом. Серед її вершин – непальський Айленд Пік в районі Евересту. Юлія вважає, що треба менше мріяти і більше діяти. Кожен маленький, але продуманий крок в правильному напрямку наблизить будь-кого до їх власного Евересту. Так, доброго ранку вам. Вітаю в нашій ранковій студії, вітаю в Миколаєві також. Слухайте, послухала у вас просто така багата історія, дійсно круто. Але перед тим, як почнемо говорити про стартапи, про саме цю культуру, трохи розкажіть, от як ви потрапили до компанії, от саме українська компанія, яка відкрила в Америці, от трохи про неї розкажіть. Що це за досвід був? Ну, знаєте, вперше я народилася, виросла і навчалася в Миколаєві. Я отримала диплом спеціаліста з відзнакою по спеціальності менеджмент зовнішньої економічної діяльності. Мені завжди було цікавий міжнародний бізнес, і я розуміла, що, скажімо так, я хочу будувати себе таким чином, аби я могла вийти на рівень вище Миколаєва, так? І якраз таки, коли я навчалася в Мечникова, на 4-му курсі почалася програма Work and Travel USA, так? І з нашої групи поїхало людей 10. Але вони поїхали у Вісконсин, в інші штати, але, знаєте, одразу в нас вже такий майндсет, таке слово, тобто в нас вже ми ставили планку на вище. У нас були знайомі з Сан-Франциско, і ми вирішили, ми будемо робити все, аби потрапити, власне, в Сан-Франциско, а не Вісконсин, а будь-який такий далекий штат. І з цього почалася моя подорож до Каліфорнії. Життя сталося таким чином, що я, в принципі, не хотіла там жити, але залишилася, побудувала життя там, останні роки живу і працюю в Каліфорнії. Більш половини своєї професійної діяльності я вже перебуваю в технічних компаніях, тобто майже 5 років я працювала в Petcube. Чому мені стало цікаво, як це сталося, і, до речі, про те, як брати свою долю під власний контроль. Тобто я завжди цікавилася тваринами, я завжди цікавилася бізнесом. Коли почалася тема стартапів в Каліфорнії, я випадково побачила, на той час я працювала, до речі, в ветеринарній клініці, я знала, скільки американці витрачають на тварин. Тобто, якщо порозуміли, що в Каліфорнії більше тварин, ніж дітей. Тобто я знала, наскільки гарячий цей ринок. Мені подобається проводити приклад, що я бачила, як люди робили, як лікарка робила УЗІ хомячку за $300. Тобто я розуміла, про що говоримо, про який ринок ми говоримо. І коли я побачила Kickstarter компанію Petcube, знаєте, вона була настільки професійно зроблена на всіх рівнях, що я собі сказала, це стартап, який створює продукти, технологічний продукт для ринку тварин. І цей стартап має українські корені. Я маю зробити все, аби бути там. І ви не повірите, я просто написала холодного листа до Petcube, але я написала його таким чином, я писала його 2 дні, що просто вони не могли не відповісти мені. На той час ще сам CEO Ярослав Ажнюк перевіряв листа. І ми трошки поговоримо про культуру стартапів і як взагалі підходять до найму людей, особливо чому важливо підходити до цього правильно, коли ти набираєш перших 10 людей в команду. Таким чином я потрапила в компанію Petcube, де пропрацювала 4,5 роки. Цей стартап дійсно став унікальним, таким розвинутим, тому що і багато навіть нагород було за версіями деякими. Наприклад, The EU Prize – найперспективніший український стартап і 13-14 років, тобто він набрав велику популярність. Так, невелику популярність, дивіться, Petcube на той момент став одним з перших українських компаній, яка побудувала продукт на міжнародний ринок. Це, мені здається, одне з найбільших досягнень Petcube. Більш того, компанія побудувала чи створила категорію, абсолютно нову категорію продуктів. Тобто ми кажемо про гаджети для домашніх тварин. Уявіть собі, 5 років тому навіть в Америці не могло уявити, що можна створити камеру, за допомогою якої я можу спостерігати за своєю твариною, розмовляти з нею, а ще гратися лазером чи видавати печеньки для своєї собаки або кота. Ну, я думаю, зараз українські там господарі так думають, боже, як це все можливо, але я думаю, Америка і всі інші країни також вже в цьому продвинуті дуже і знають. Ну, добре, от такий стартап є в Америці, а ви приїхали до Миколаєва саме з проєктом Yes, you can!, так, от стосовно підприємництва, трохи розкажіть. Так, ну дивіться, по-перше, я приїхала до Миколаєва побачити своїх батьків, буквально на декілька днів. Взагалі, я в Україні провела 3 тижні у Львові. Я працювала дистанційно і приєдналася до Центру підприємництва при Українському Католицькому університеті. Надзвичайно сильна команда. Дивіться, що вони роблять. Вони займаються просуванням культури стартапів і розвитком екосистеми стартапів в Україні. До речі, яка дуже потужно розвивається. Розвивається вона у Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі і Львові. Тобто я приїхала до Львова як менторка з Кремнієвої долини і приєдналася до декількох програм, інтенсивних 2-3 днів програм, де стартапи змогли прийти, провалідувати свою ідею і позмагатися за призи і отримати менторство не тільки від мене, а від інших менторів із Кремнієвої долини, із Бостона, з великих успішних компаній. І ми вирішили, що Центр підприємництва разом з Українською академією лідерства започаткують оцю ініціативу Yes, you can! І я дуже пишаюся, що ми змогли зробити так, щоб Миколаїв був першим містом у цій літньої подорожі. Тобто, знову ж таки, створюємо івенти для всіх, кому цікаве підприємництво, стартапи і взагалі успішний розвиток свого бізнесу. Ну, от ви, можливо, вже познайомитеся з якимись стартапами. От що вам пропонують? От цікаво просто, які ідеї є? Молоді? Ідей дуже багато, але я вам одразу скажу те, що я навчилася, що ідея в Кремнієвій долині, в принципі, не коштує нічого. Все підв'язано на тому, що ти зробиш з цією ідеєю. Тобто, отаке слово «execution». Тобто ми можемо сидіти, не придумувати 20-30 речей, вийдемо з цієї кімнати, забудемо про це, не назначимо дати відповідальних, і ідея залишиться ідеєю. Але я, провівши 3 тижні у Львові, я була вражена, по-перше, ви знаєте, яка активна і мудра молодь сьогодні є, і я пам'ятаю себе, в мене не було ресурсів, в мене не було доступу до інтернету в свій час. Я бачу, що ці люди, ці студенти, якщо не дати правильні ресурси вчасно, можуть багато чого зробити. Ідеї є унікальні. І що таке стартап взагалі? В нас, думаю, треба вирішити це питання, тому що в нас є така, знаєте, романтизоване уявлення стартапу. Стартап – це не просто студент, у якого є ідея. Стартап – це маленька компанія, яка вирішує великі проблеми. Проблеми, які, в принципі, або не мають рішень, або рішення недостатньо є правильними. І це має бути підв'язано на технологічному рішенні. Тобто має бути технологія і має бути інноваційний елемент. Так от, серед ідей, які ми побачили у студентів Львова, я була дуже ними вражена, дівчата створюють рішення використання альтернативної енергії. Дівчата. Вся компанія... І, ну, взагалі, це зараз не дивно, тому що дуже пішов розвиток і... Я вам більше скажу, з 21 людини в нашому трекшн-кемпі було 8 дівчат-фаундерів. Це неймовірне досягнення, я дуже це підтримую. От Women in Tech, ми маємо це розвивати. Я дуже радію, що в Україні це є. З інших ідей це прилад, який допоможе людям з вадами слуху розпізнавати звуки, тобто через телефон. Якщо я абсолютно нічого не чую, в мене є цей додаток, є цей гаджет, і цей гаджет буде просто ловити всі звуки в вашій квартирі і транслювати їх в телефон. Інша дівчинка створює прилад для того, щоб люди з вадами зору, в принципі, могли щитувати інформацію. Ну, от такі неймовірні ідеї. Це дуже круто, тому що дійсно зараз це проблемою є, і ось дівчата намагаються їх розв'язати. Так, і дівчата намагаються їх розв'язати, в них дуже правильний, знову ж таки, підхід до цього, вони шукають менторства. Найбільша проблема в нас – це відсутність досвіду у маркетингу, аналізу ринку і просування, власне, продукту на міжнародний ринок. І думати глобально. Тобто те, що я бачу, ми маємо брати за планку найкращих одразу. Не те, що є, якщо ми кажемо про Миколаїв, у Херсоні чи навіть Києві, якщо ми створюємо продукт, ми одразу маємо розуміти, для кого ми створюємо і чому. І, тобто, і виходити вже за межі, так? Навіть абсолютно, не тільки міст. Так. І про це все будете говорити на події, так? У четвер. Так, будемо говорити на події. Я поділюся найкращими прикладами сучасних українських стартапів, так, ті, що є наразі в Кремнієвій долині. Тобто, коли ми кажемо про успішний український стартап, ми маємо розуміти, що ми можемо відзначити різні компанії в залежності від критерій. Тобто, мої критерії пов'язані з тим, що ця компанія має мати українських фаундерів, або один з фаундерів є українцем, і ця компанія має мати офіс і в Україні, і на міжнародному ринку, і... Такий вищий критерій – це, що вони мали залучити інвестиції від міжнародних солідних венчурних компаній. Як на мене, це складно взагалі, як для початківців, але я думаю, якщо ви поділитесь із нашими миколаївцями, хто вже планує щось таке, то це їм допоможе. От, можливо, від вас зараз, так, наостанок нашої бесіди, якесь таке мотиваційне слово для того, хто ще зараз думає і от є ідея, але бояться її втілювати, будь ласка. Ви знаєте, робити... Є тільки один спосіб дізнатися, чи це спрацює, чи ні. Це брати і робити, так? Але беручись за будь-яку справу, я порекомендую все ж таки продумати основні, дати собі самому, бути чесним з собою і дати собі відповіді, чому, навіщо, для кого, з ким. Тобто я вірю, якщо ви дасте правильну відповідь на ці питання, ви зможете будь-що. Дякую вам. Я думаю, дійсно змотивували наш миколаївців. Давайте зараз нагадаємо, де, коли буде з вами зустріч, щоб можна було завітати, поспілкуватися і, думаю, задати більше питань, ніж в ефірі. Дякую. Знову ж таки, подія називається «Як запустити культуру стартапів у свій бізнес». Вона створена для всіх тих, кому цікаве підприємництво, стартапи і успішна робота команди своєї компанії. Подія відбудеться в четвер у бібліотеці Кропивницького на 7 годину вечора. Вхід вільний за умови попередньої реєстрації. Чекаю на зустріч. Дякую вам. Юлія Зі, активістка українсько-американської діаспори і просто така унікальна жінка. Я думаю, варто завітати на подію, дізнатися і запитати більше. Ми не встигаємо все дізнатися в ефірі, але думаю, на події вам буде час до того ж і зручний час. Після 7 години, це вже після роботи.